Кажуть, що зовсім скоро роботи захоплять світ. Але зараз маємо таку можливість поки що спокійно поспілкуватися з нашими гостями. Так, у нас у гостях уже Олександр Роман, тренер команди Prime Robotics, Ілля Пусяк, дизайнер команди, і Іван Сльоза. Це така популярна в нас команда робототехніків, правильно? З горішніх плавнів аж приїхали. Пане Олександр, ми все вірно сказали? Все вірно, так. Чи потрібно інакше вимову? Prime Robotics. Ну я так не вмію, як ти, то давай. Prime. У вас дуже гарна вимова. Виходить, так? У нас трошки ми вивчаємо англійську в прямому ефірі, тому трошки виходить. Ми теж. Розкажіть, взагалі, от ви як тренер, коли виникла ідея створити ось таку класну команду? Взагалі-то у нашій школі, перша школа, робототехніка з'явилася у 2013 році. З того часу ми почали працювати, вивчати роботів. Це була робототехніка на базі роботів LEGO Mindstorm NXT 2.0. Розпочинав працювати я разом із своїм учнем Іваном на той момент. І коли ми побачили вперше, що є змагання по робототехніці, то, звичайно, ми вперше в них прийняли участь. Це було Київ. В якому році? Це, мабуть, був 16-й чи 15-й? Мабуть, 15-й рік. 15-й рік, так. Це були змагання роботіка, всеукраїнські змагання. Ми, звичайно, звідти приїхали без нагород. Ми приїхали, саме головне, що ми побачили... Побачили, як це все працює, як це, мабуть, так? Да. Угу. І для нас це був той важливий досвід. І ми почали плідно працювати. І вже на наступний рік ми вже сформували команду і прийняли участь у змаганнях First Lego League. Якраз тих змаганнях, які вже третій рік підряд змагаємося. Це було надзвичайно круто, адже з першої спроби в тих змаганнях наші хлопці виграли в номінації «Кращий дизайн робота». Угу. Тобто конструкторське рішення. Дизайн робота – це вже більше питання до вас. Перший дизайнер у команді був, так? Чи хтось інший був? Дизайн робота – за це у нас відповідав конструктор, Іван. Да, конструктор. Конструктор, да. З самого початку. Тобто ви займалися не лише командною роботою, так, а саме от і дизайном. Цікаво. Що це був за робот? Розкажіть, будь ласка, що це за робота була? Робот. Ми тоді назвали його деструктор. Тому що він на нашому полі, ну, звичайно, ми були ще не такі досвідчені програмісти, і наш робот, коли рухався по полю, він зносив всі речі, які на ньому були. На чомусь я так і подумала, деструктор, руйнівник. Руйнівник, все вірно. І якщо зараз ми подивимося, то у нас це вже деструктор 3.0, наш оновлений робот. І звичайно, він вже... Уже не ламає нічого, так? Він вже занадто розумний, щоб ламати. Да, програми, які пишуть діти, то вони набагато складніші, набагато продуманіші, ніж це були перші наші кроки. То, звичайно, це вже не руйнівник. Він руйнує стереотипи. І про це те, важливо. Руйнує стереотипи про те, що роботи не знищать, так? Да. Вони нам лише допоможуть в майбутньому. Як ви вважаєте, до речі? Своїм дітям я говорю, навчіться керувати роботами, щоб вони потім не керували вами. Угу, клас. Тепер же запитаємо у вихованців ваших, так? От Ілля, дизайнер, ми вже так трошки поговорили про тему дизайну. Взагалі, от чим займаєшся в команді? Я займаюся графічним дизайном, я розробив логотип команди, ось, який ви можете бачити. Угу. А також я займався розробкою постера для проєкту, щоб ми представляли його перед суддями, а також займався створенням міні-фільму для проєкту. Угу. Це ви транслюєте потім на показах, так? Так, перед суддями дуже ми важливо виступаємо. Представлення у будь-якому разі, візуалізація навіть так, та сама, бо з неї нікуди не обійтися. Скільки по часу, от, як ідея виникла для логотипу саме? Це... еволюція нашого старого логотипу, який ви можете бачити на моїй футболці, футболочки. Ага. Я його переробив. Це була раніше перчик із України. Стилізований гарячий хлопчик. Відкушений. Да. Ну, по-українському цього... хто ще може відкусити перець гострий, так? Тому і тому є. Українці. А цього року ми переробили дизайн.
бо тема цього року, цьогорічних змагань – Into Orbit, на орбіту. І я переробив перчик на ракету і зробив новий дизайн. Це ось нещодавно, так? Так, так, так. Саме для цього сезону розробив. Іван, розкажіть, будь ласка, в чому суть цього цьогорічного, точніше, конкурсу буде полягати? Що потрібно вам було зробити і що ми, власне, спостерігаємо зараз у нас на столі? Ну, зараз ви спостерігаєте нашого робота Деструктор 3.0. Це який з них? Чи це все разом? Вот это вот как раз робот, на нем стоит манипулятор, и рядом еще один манипулятор. У нас таких 6 манипуляторов, которые выполняют одновременно несколько миссий. То есть, сейчас объясню вообще про сами соревнования, так как вы спросили именно про саму тему и все остальное. Каждый год происходят эти соревнования FLL, и они состоят из трех частей. То есть, это игра, точнее, соревнования на поле. Это основные ценности, это, так сказать... Проект. Не, основные ценности. Основные ценности – это то, как мы готовимся к проекту. Это то, как распределяем между собой обязанности. Да. И третье – это наш проект, который меняется в зависимости от темы года. Да. Так вот, сейчас перед вами стоит робот, которого мы подготовили именно на эту тему года. В каждой теме... Делается специальный стол, на котором происходят разные манипуляции, и они соответствуют, к примеру, этой теме года. То есть Into Orbit на орбиту, космическая тема, и у нас, так сказать, взаимодействие там, с космосом, с астронавтами, со спутниками и всем остальным. Да. А яка ж тема цього року? Ну, как мы сказали, Into Orbit. Into Orbit, да. Так и называется. И запуск ракеты, и тому подобное, так? Да, так, да. Завдання. Виконуються якісь завдання, так, під час... Да, могу рассказать. Давай, за, немного, за да. Оцей манипулятор. Тут еще у нас есть, так. У нас есть манипулятор, одна из миссий, называется М1, каждая просто пронумерованная. Нам нужно подъехать, у нас там есть... так сказать, небольшая площадка. Спусковая площадка. Да, спусковая площадка. И робот подъезжает. Сначала манипулятором могу заметить, что у нас как бы используется не только взаимодействие, так сказать, к примеру, мотором что-то движется и все. То есть у нас еще используется так же самое механический. К примеру, это у нас механизм такой, можно сказать, карусель. То есть он, к примеру, опустил. Оно становится, он отъехал, вторым манипулятором просто поднял его, оно съехало. Так же самое, так как нам это уже не нужно, он дальше опускается, это слаживается, а второй он поставил, тоже отъехал, поднял, и она дальше съехала, дальше там к кратеру, можете посмотреть, там класс. Есть схема поля. А сколько взагалі по часу вы готовали этого робота и надалі уже манипуляторы? Сколько працювали над самим проектом? Повністю 4 місяці. Ми почали работать как... Всього лише 4 місяці. Я думала, що ну, близько року, там як мінімум. Опыт. Ну, сейчас это 4. Сейчас это 4 місяці, но так как мы готовимся еще на всеукраинские соревнования, то у нас еще есть дополнительных 1,5-2 місяці. Поэтому мы вот сейчас готовимся каждый день. Як взагалі відбуваються от ваші зустрічі, коли ви вирішуєте, яким буде робот? Ви там кожен приносить свої ідеї, чи ви якось там хтось вас відповідає про те, як от зовнішній вигляд має бути у робота? Ну, смотрите, ми розподілили свої обов'язки, тобто у кого більше талант, к примеру, к роботу, тот займається роботом, у кого більше талант к дизайну, тот займається дизайном. Но каждый из команды может вносить какие-то свои коррективы, то есть у кого-то появилась какая-то идея, почему бы ее не внести и не попробовать. У команды есть девчата? Да. Она девчина. Есть? Одна. Наша бусинка команды Диана. Класс. Пан Олександр, скільки взагалі в команде участников? У нас в команде 10 участников, это максимально можливо. Было бы дозволено 20, у нас бы было 20. У нас дуже багато дітей полюбляє ходити на гурток робототехніки. І, відповідно, ті учні, які перші попросилися, вони вже є в команді. Є і, бажаючі, напевно, вже черга стоїть. І так? Черга вже стоїть. І я доповню хлопців. Зараз у нас учні старші, вони більше часу приділяють роботі з роботом, його конструюванню і програмуванню. Але в команді є два учні з 7 класу,
яким я дав завдання паралельно із хлопцями на роботі-дублікаті виконувати ті ж самі завдання, для того, щоб вони вчилися, бо вони прийдуть на зміну і вони вже будуть головним конструктором, головним дизайнером робота, головним програмістом. Тобто хлопці передають досвід, скажімо так. А то він слідуючи покоління. Але бажаючих дуже багато, можливо, є сенс створити ще там другу команду Prime Robotic 2, там у першій лізі одні, інші у другій лізі, як в футболі. В нашій школі дві команди готуються. Lego Хвиля – це молодша команда. Вони також приймають участь цих змаганнях. І команда Prime Robotics, з якої ми, і ми приймаємо більш дорослим, у дорослих змаганнях. Тобто є в FLL соревнованнях є FLL Lego Ліга, і є FLL Junior. Тобто для дітей. Для молодших, так. Да. Ще хотілося б зупинитися на одному виді діяльності в процесі роботи. Так. Це проект. Дуже важливо. І камера 360 тут недаремно стоїть, адже одним із завдань – це те, що діти повинні придумати інноваційне рішення, допомогти космонавтам в певній її проблемі. Насправді космос – це небезпечне середовище, і проблем там вистачає. Ми збиралися командою, вирішували, що ж можна, яким чином можна допомогти. То з технічної точки зору і НАСА багато працює, і наші українці багато в цьому плані працювали, і в них величезний багаж знань. Ми просто так швидко, за півроку, можливо, і не знайдемо рішення. Тому ми пішли іншим шляхом. Ми дослідили, які є психологічні проблеми космонавтів. І ось тут якраз є дуже гарний варіант, і ми його використали. Я думаю, зараз передам слово хлопцям, і вони... Наша команда вирішила допомогти космонавтам у вирішенні психологічних проблем, що пов'язані із довготривалим перебуванням у космосі. Тож, ми створили проєкт, який допомагає космонавтам і мотивує їх, і надихає на нові досягнення. Угу. Що це за проєкт? Так, в чому полягає? Це проєкт VR Inspires, віртуальна реальність надихає. Завдяки окулярам віртуальної реальності космонавт може погрузитися у... і побачити природу, атмосферу рідної планети, повернутися додому, навіть у далекому космосі. Наш проєкт поділяється на три частини. Це дуже важливо. Перше – це природа, про що я вже сказав, атмосфера рідної планети, звуки рідної планети. Друга – це спогади. Це те, як космонавт годувався з іншими космонавтами, з іншими астронавтами до цієї поїздки, як вони проводили разом гарно час, позитивні, веселі емоції. А третя частина – це секретно. Космонавт у найтяжчий момент зможе подивитися відео, яке було записане рідними, найріднішими людьми для космонавта. Це можуть бути його батьки, це може бути його дружина або чоловік. У цьому відео для космонавта рідні люди будуть казати, що вони чекають, що вони що вірять, не люблять у його, і так, та. Вірять у його є підтримка, перемогу. Тобто, так. Дійсно. Бачимо, що у вас такі чудові головні убори. Так. Але цікаво, якийсь функціонал у них, мабуть, таке є. Так, хотілося побачити, як же ж вони є. Продемонструйте. Уже трішки... Бачимо. Можна таким чином показувати сигнал також космонавтам, що їх чекають. Чекають і школярі. Ви окремлюватись. Можливо, вам допомогти, тому що самому, мабуть, складніше. Так. Запрацював. Прекрасно. Є. Якраз різнокольорові. До речі, під час змагань ви також в цих головних уборах? Звісно. Це символ нашої команди. Клас. Нова фішка. Останнє питання задумав вам. Як ви вважаєте, штучний інтелект, він в подальшому все ж таки переможе розум людини чи ні? Ну, дивлячись, яким його хлопці створять, правда? Згідно з трьох правил робототехніки, людина повинна керувати роботом, а не робот людини. Олександр, як ви вважаєте? А вже ж сказав, що потрібно навчитися керувати роботом так, щоб він не керував тобою. Ну, штучний інтелект навіть в цьому роботі,
хлопці роблять якусь частинку штучного інтелекту. І насправді він уже існує. І тільки його частинки коду, можливо, колись об'єднається в якусь глобальну програму. Але, на мою думку, штучний інтелект ніколи не зможе перемогти людину, цього боятися не треба. І своїм дітям на уроках я говорю, від того, які ви, залежить, який буде ваш робот. Тому, якщо ви людина добра, позитивна, то і ваш робот не буде робити нічого поганого. Тобто не треба хвилюватися, звичайно, за тих роботів, які прийдуть вже після робота Софії, так? Самі розумнішими і будуть... Софія ж отримала громадянство, ще, якщо не помиляюсь, в минулому році, чи може навіть 2 роки тому, перша жінка, да, робот, взагалі робот, який отримала громадянство. Тому за роботами велике майбутнє, ви займаєтесь такою трендовою сучасною діяльністю. Ми вам бажаємо успіхів і перемоги. І перемог. Обов'язково. От уже конкурс. Дякую. Незабаром, коли, до речі, у квітні, так? Да, в квітні буде фінал сезону, ми готуємося і... Ну, сподіваєтесь на перемогу, чого ми вам і бажаємо, власне, і дякуємо вам за спілкування. Ну, і можемо продовжувати далі. Так, правильно? Музичний кліп прямо зараз в програмі «Ранок в Алтаві». Все туман і дим. Ми змішали з ним і летіли, хто куди за ним. Летіли, хто куди за ним. І так хотіли ми кожен раз знайти своє тепло, а вітер повернув все одно один до одного. І всі історії, які були, нас привели на край землі. І ми так шукали і не знали, що так стане з нами, знали ми. Напиши мені лист у минуле, що з нами буде. Лист у минуле, що все відчув я. Вода. Нас несе життя у міста, де всі шукають час. Я знаю, хтось чекає нас. І так хотіли ми кожен раз знайти своє тепло, все одно один до одного. І всі історії, які були, нас привели на край землі. Ми так шукали і не знали, що так стане з нами, знали.